27 листопада на 173-му кварталі пішохід загинув під колесами автівки. Всі обставини аварії з'ясовує поліція. 18-річний водій автомобіля Kia допустив наїзд на 39-річного пішохода. В результаті від отриманих травм чоловік помер на місці. Також поранення отримала 18-річна пасажирка. Її доставили до лікарні. В поліції кажуть, що за останній місяць трапилось 7 випадків загибелі та важких тілесних ушкоджень в ДТП. Нині сутеніє рано, вуличного освітлення немає і багато пішоходів не мають знаків, помітних у темряві. Ночью буває, що якщо в темному, то дуже-дуже тяжело. Ну, звісно, не женеш, як сумасшедший. А так, коли блистить, то нормально. Максимально некомфортно, звісно. Тобто, ну, видимость, якщо, допустим, по освещению видно повністю всю дорогу, а якщо без освещения, то видимость, ну, 10-15 метрів, не більше. Якби одягали ленточки або хоча б з фонариком, а так. Бегать в чорних одеждах. Мало у них світлоотражаючих. На обов'язковому носінні світловідбиваючих елементів наголошують і правоохоронці. В темну пору доби їх обов'язково мають носити дорослі і діти. Світлоповертальні елементи є ефективним засобом підвищення безпеки руху. Ці елементи призначені для відбиття світлового променя в бік джерела світла з мінімальним розсіюванням. 25-30 метрів – це відстань, за якою пішохід видимий для водія автомобіля з увімкненим ближнім світлофар. 130-150 – це відстань, за якою видимий пішохід із флікером. Висновки можемо зробити самі. Адвокати кажуть, зазвичай відповідальність в таких випадках несуть і водій, і пішохід. Пішохід за те, що переходить дорогу без світловідбиваючих елементів, а водій – за перевищення швидкості та за недотримання вимог дорожніх знаків. Всі дорожні знаки повинні, відповідно до вимог стандартів, обладнані бути світлоповертальними елементами, матеріалами і зазвичай, вони всі обладнані, тому водій, якщо світло фар належним чином відрегульовано, може побачити цей знак і заздалегідь вже знизити швидкість руху автомобіля для того, щоб уникнути зіткнення з пішоходом. Нині період особливої небезпеки на дорогах. Відповідальність кожного пішохода – подбати про те, аби він був помітним у темряві. Аліна Чистосердова, Денис Захаров, Роман Кравченко. Цей день.